старий і новий заповіт – це є одне цілісне книга, яка називається Біблія. Старий заповіт є фундаментом нового заповіту. В старому заповіті від буття до пророка Малахії золотою ниткою іде тема про прихід на землю Месії. І Бог в старому заповіті написано: «Дякуйте Господу, добрий, бо Він, і навіки Його милосердя». І злочини людей, впертих, грішних, які розпусту робили, вони заслуговували на справедливий батьківський Божий гнів. Тому Бог в старому заповіті і в новому заповіті той же самий. В старому заповіті Бог давав людям чіткі інструкції, вказівки. Будете робити так, буде вам добре. А люди робили собі велике зло. І тому за зло Бог людей наказував. Він має повне право, бо Він є господар Всесвіту. Новий заповіт дає людям шанс, побачити людське Боже серце. Хочете знати, який Отець? Подивіться на Ісуса. Хочете знати характер Отця? Подивіться на Ісуса. Тобто, Бог при кінці віків, люблячи людей, так Бог полюбив світ, Він любив людей, терпів людей, милував людей. Але якщо люди сотні років робили зло, зло і зло і зло, Господь змушений покарати зло. Не тому, що Бог хоче це робити. Це людські злі вчинки, ганебні вчинки. Як, наприклад, в Ізраїлі євреї відхилилися від Бога і стали приносити в жертву Молоху своїх дітей. Уявляєте собі? Віддавати дітей на спалення. Це було бридко в очах Божих. Бог попереджував: не робіть цього, це величезний гріх, вбивати своїх діток, віддавати в жертву Астартам, там всяким божествам. І Він їх попередив: за такі речі ви будете покарані. Бог, як батько, Він має ремінець. І Він має право нас дисциплінувати. І Він має право карати. Він є суддя. І в новому заповіті, в лиці Ісуса, ми бачимо, як система, яка відчула, гріховна, демонічна, відчула, що прийшов Спаситель, як обурилися. Обзивали Ісуса: Він бійса має. Уявляєте собі? О, хто Він такий є? Завидували, взяли вночі, зв'язали, оплювали, бичували, насміхалися. З Богом. Оце є людська, так би мовити, гріховна природа. Найбільше причинити біль тому, хто прийшов їх спасати. І я вважаю, це була вершина людського беззаконня, людського гріха і доказ упавшої гріховної людської природи, що відкинули того, хто їх любить. Тому Ісус плакав над Єрусалимом. Він знав, що чекає Єрусалим. Каже: я хотів вас зібрати, як курка курчат під крила свої, а ви не захотіли. Тому людина відповідає за свій вибір. Вона відповідає за свої вчинки. Ми повинні тої істини триматись. І тому Бог в старому заповіті і в новому заповіті той же самий. Но там був рівень один, а тут був рівень другий. Там Бог людям дав закон, вказівки, люди не трималися. І Бог рішив послати Сина, щоб людям дати вихід. Хто буде вірувати, буде спасений. Щоб врятувати чим більше людей, які самі з доброї волі вибирають дорогу в пропасть. А Голгофа – це є доказ, заклик до всіх людей. Не йдіть туди. Я вас люблю. Я за вас умираю. Бог доказав своє серце повне любові своєму Сині. І якщо це на нас не вплине, нам гаплик. Більшої любові немає, що віддати свою дитину, свого сина, щоб мене і вас, грішників, врятувати. І в нас доказу не буде перед Богом, як ми станемо. Бог скаже: я віддав свого сина. Мій син за тебе вмирав. Мій син за тебе сікав кров'ю, святий, щоб тебе простити. А ти повернувся спиною, пиячив, гуляв, блудив, крав, обманював, фальшивив і багато інших завидував, займався брудом, вбивством, злодійством і так далі. Ти був рабом, а я послав свого сина, щоб тебе звільнити, але ти не захотів.
ти любив грошенята, ти любив розпусту, ти любив славу людську, ти любив. І за це треба нести відповідальність. Хто вірує в мене, життя вічне той має, хто не вірує в мене, той на тому гнів Божий перебуває. Євангеліє Івана 3:36. Бог тоді гнівався і тепер гнівається. І навіть природні катаклізми, які Бог допускає, вже хіба сліпий не бачить, які Бог допускає смерчі, урагани, землетруси, щоб зупинити людське безумство, яке люди творять. Він є господар і має право карати. В старому заповіті, в новому заповіті Бог є один. І ми його проповідуємо, і ми його говоримо про нього, що він хоче, щоб нам було добре. Але якщо ми вибрали іншу дорогу, за це треба буде нести відповідальність.